Зустрічайте! Хід продажів «Розпакуй ТВ». Універсальний гайковий ключ «Геркулес Про» замінить цілий набір ключів та торцевих головок. А ціна – усього 399 гривень. «Геркулес Про» – це 48 в одному. Тільки погляньте, як це зручно. Ключ «Геркулес Про» має 8 головок по 4 з обох сторін. Розмір змінюється лише одним рухом, а ручка дозволяє змінювати кут нахилу. Ви зможете використовувати «Геркулес Про» навіть у важкодоступних місцях. Зубчастий дизайн дозволяє охопити не лише нові гайки, а й іржаві гайки із зірваними гранями. Ключ «Геркулес Про» – це інструмент професійного рівня. Виготовлений із високоякісної сталі та розрахований на тривалу експлуатацію впродовж багатьох років. Ключ «Геркулес Про» стане в нагоді і вдома, і у гаражі, і на роботі. Замовляйте універсальний гайковий ключ «Геркулес Про» 48 в одному усього за 399 гривень. Швидше набирайте номер на екрані, поки «Геркулес Про» є в наявності. Телефонуйте!